Працював столяром у рідному Франківську, а тепер майже 2 роки носить військову форму. Іван Бойчук – мобілізований прикордонник. Чоловік уже двічі був на передовій, має не одне поранення. Історію воїна розкаже моя колега Мар'яна Мартин. Військова форма в руках – зброя. Геть не так уявляв своє життя Іван ще у 2022-му. Працював столяром на Франківщині. З перших днів повномасштабного вторгнення подався у військкомат. Він хотів захищати рідний край у складі ТРО, але йому відмовили, тому на захист держави став у лавах прикордонників. Сказали, ходи, чувак, приїжджай, ми тебе забираємо. Ну, зібрав речі, поїхав на ЧОП. На ЧОП я нам вже там всіх залишили. Пару днів ми там побули, зробили нам, ну, прийшли в очопку таку мінімальну, і все, призвали. Наш пішов. Ну, а хто буде захищати? Потрібно комусь воювати. І... так би кожен сказав, наші будуть йти, типу, то... Згодом Івана чекали ще одні навчання. І вже за деякий час він опинився на передовій. Більше 3 місяців тримав позиції під Володимирівкою. Розповідає, до звуків вибухів швидко призвичаївся, як і до життя в окопах. Тут наші апартаменти. Наші от вхід. А тут наші кошари. Ми приїхали, була лінія оборони, ми там підкопалися, зробили позиції і стояли просто, типу, тримали оборону. Жара, сонце, спека, води не вистачає, бо такі моменти важко. Це був перший його вихід на позиції. Після невеликого відпочинку вдома знову зголосився їхати на передову. Цього разу довелося побачити жахи війни під Бахмутом. Це постійні рухи, ти зайшов посадку на одну позицію, ну, тобі сказали, окопимося, ми тут стали окопимося, через пару годин знову пройдуть по рації, пересуваємося далі, так постійно цей рух, і окопів немає, ти постійно копаєш, немає де сховатися. Мене і там ще одного мого побратима взяли з собою в штурмгрупу. Звичайно, що страшно, кому не страшно, всі бояться, типу, це війна, типу, можеш приїхати, можеш не приїхати. Постійні бої, зміни локацій, штурми. Ворога бачив на відстані 20 метрів. Заходили до них на позицію, до них в окоп, ну, типу, не в окоп, а в посадку. Шлипся. Поворот направо. Отримав поранення в ногу. І так з побратимом продовжували відстрілюватися. Наклав турнікет собі, другу, і тоді прилетіла ще одна куля. В плече. Ззаді ліве плече, лопатка, і тут нога зліва теж. Тут осколок залетів ногою і вирвав так кусок м'яса і вилетів наскось. Типу. А в плече залетіла під броні куля від автомата і пробила лопатку. Зразу типу, болі не було, що то якийсь такий, я знаю, може, то шоковий стан такий був, я не можу сказати. Ну, болі не було, типу, просто занімілість, рука заніміла. Із групи 6 людей тоді ворог поранив 4. Один загинув. Хлопці зайняли кругову оборону і продовжували її тримати, поки не під'їхала додаткова група штурмовиків. Поранений у плече та ногу Іван зміг дотягнути у безпечне місце і побратима. Це було під час штурму Андріївки, підходів до Андріївки. Це був дуже, так сказати, важкий шлях. Ми почали штурм, почали їх давити. Ворогів міномет оказався дуже точний. І близько 6-5 метрів прилетів, і, по-моєму, 82-га міна, і осколковим пораненням поранила мені коліно та бідро. Нині рани вже майже зажили, хоча все ще нагадують про жахи війни. Іван продовжує нести службу у Чопському прикордонному загоні і каже, готовий знову повернутися на передову. Потрібно далі захищати, воювати, типу, це все мусимо робити. Це і наша земля, це і наша країна, типу, ми хочемо тут всі, ми всі хочемо тут жити, типу, це наш дім. Заради того ми воюємо, щоб захистити його. Йдемо на Білгород, проти стопу сенсуля, українська земля. З вірою в перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».